тот театр, в котором играет Ренат Ситаров, это самый уважаемый, ну, нет, так не будем говорить, потому что в разных театрах хорошие актеры играют, но такой наиболее, что ли, признанный классический театр український. Ну, можна театр просто Івана Франка. нескромно сказати, перша сцена України. Це так воно юридично, так воно по закону, так і є. Да. Вот. И театр Ивана Франка, это, конечно, такая просто такой, знаешь, просто махина такая, да. И попасть туда, ну, наверное, многие мечтают, но не у всех получается. Так. И тут вот этот вот татарчонок, вот эта вот скромность ходячая, которая не может, так сказать, и кроме как в актера никуда пойти, вот, как-то туда попадает. Ну, помнишь, говорит, как вас взяли на телевидение? Блат? Говорит, нет, сестла. На жаль, у мене не було ні блата, ні сестри на той час. А ні, може і на щастя, тому що я б став би такою лінивим апосумом, і все мені було по барабану. Як я туди потрапив? Ну так это, расскажите про начало вашей творческой жизни. На початок творчого життя. Тут я хочу подякувати своїм батькам, Любов Ніколаївні і Салавату Різаєвичу, тому що вони ніколи мені не заважали з обраними моїми професіями. Тому що перша професія у мене був кок. Кок – це повар судової на кораблі. Я закінчив училище, ліцей водного транспорту в місті Запоріжжя, довчався там трошечки в Маріуполі, в Херсоні там, і так далі. От, і я дуже хотів потрапити на корабель коком. І потрапив туди після закінчення ліцею. Потрапив туди, відпрацював 2 роки. І я пам'ятаю той момент, коли був такий шторм, і ми мали б зайти в Севастополь тоді, але Севастополь не приймав із-за того, що шторм. І ми 4 дні ковбасились на рейді цим хвилям. От. І була така історія, що якось одного дня заходить на камбуз, на кухню на кораблі друг матрос і каже: слухай, у мене є касета, називається «Війна». Там Олексій Балабанов, який зняв, режисер, там то-то-то. В головних ролях там Олексій Чадов, там ще там хтось. Ну давай подивимося, ну давай. Там у нас була кают-компанія, там у нас не DVD, а тоді оці, ну, касети. Відеомагнітофон. Забув уже слово. Да. Зараз взагалі люди не знають, що це таке. Молодь. От. І ми дивилися цей фільм. І я так був вражений, як це все взагалі знято, і як класно зіграв цей Олексій Чадов. Там і Бодров, до речі, був там в якомусь епізоді. Що я такий з такою думкою пішов собі в каюту, і на наступний день я хворію вітрянкою. И мене изолируют на корабле, чтобы... Кто умудрился на корабле ветрянку подхватить? Сейчас олигархи яхты скупают, чтобы не заразиться коронавирусом. Вот ты на советском корабле где-то ветрянку нашел. Ну, у нас же був круїзний корабель. І там було багато людей, да. І я захворів вітрянку, і капітан, коли дізнався, що я вітрянку захворів, каже: не дай Боже, тебе хтось з туристів побачить, нас закриють на карантин, на ДО, це убитки, і мене зачиняють в каюту окремо на 2 тижні. І це не було ж тоді ні телефонів, ні радіо, нічого не було. От каюта, от ізоляція, був тільки люмінатор. І все. От і вікно, щось там відбувається. Були в мене якісь там записи, якийсь блокнотик, ручка. Я писав, я і досі там інколи щось пишу. Ну, от, вірші, книгу от написав. Ну, то потім. І на той момент... На емоціях продивлення цього фільму «Війна» я такий собі подумав: дуже цікаво, може кіно зайнятися? Ну, де я, де кіно? Я зараз... То есть человек находится в шторме с ветрянкой, в замкнутой потной каюте, где наверняка и кондиционера-то нет. Не. Вот. Да и нет и мобильных телефонов тогда еще не было, ничего не было. И такой мечтает кінематограф. Інтересно. Мечтаю. І в мене був такий листочок, і я прописав план. Так, або Київ, або Москва. Куди? Москва. Що там у нас є? В ГІК. Кінематографічний університет. Київ, що там? Карпенко Каро. Я тоді чомусь знав. Я не пам'ятаю чому я знав, але я знав, що... Я не знаю чому, не пам'ятаю. От, але я знав. Так, Москва, ну, блін, далеко. Дуже далеко, там їхати, це Росія, це інша країна. Ну, спробую в Київ. Ну, так собі рішив. І з цією думкою
вже я працював, допрацьовував цю навігацію. Навігація, це мене ще півроку працював, і мене ця думка не покидала, що треба їхати, поступати в Київ, Боже, куди, не знаючи взагалі нічого. Нікого тут не було. Ну, в мене тут є тітка, є сестра, є брат, але я із таких людей, які не будуть нав'язуватися і не буду приїжджати, здравствуйте, я приїхав, приймайте мене, любіть мене. Ні, я хотів отак, от, щоб нікому не задавати хлопіт там і так далі. І приїжджаю додому і кажу батькам, я їду поступати в Київ.